Отже, ми починаємо лабораторні роботи з хмарних технологій в промисловому дизайні. І перші три лабораторні роботи, які ми будемо виконувати, присвячені концерну Adobe, а також йому безкоштовними сервісами Adobe Spark. По-перше, нам буде потрібно зайти до сайту Adobe.com, та якщо ви не зареєстровані на цьому сайті, будь ласка, зареєструйтесь. Після реєстрації нам буде доступний ряд безкоштовних сервісів. Насамперед маю зробити зауваження, що і без реєстрації дуже велика кількість дизайнерських сервісів від Adobe, наприклад, сервіс по роботі з кольором, він доступний вільно. Отже, після того, як ви зареєструєте обліковий запис Adobe, зайдіть, будь ласка, до сервісу, який має назву Spark.com. Spark.com – це хмарний сервіс, який дозволяє нам розробляти три види документів. Отже, цей запис буде містити три лабораторних завдання, три лабораторних роботи. Перша лабораторна робота з Adobe Spark полягає в тому, що ми робимо перший вид документів, другий, третій. Перший вид документів дозволяє робити статичні світлини для соціальних мереж та інших потреб, як то потреби поліграфії, так і потреби електронних каких-то ваших потреб, в общем. Отже, другий тип документа ми робимо веб-пейдж, інтернет-сторінка в форматі лендінг-пейдж, тобто нескінченна вертикальна така сторінка, поділена на блоки. І третій тип документів дозволяє створювати анімації, анімаційні ролики. Трохи їх можливо редагувати. Це не програма для відеомонтажу, але щось у цьому додатку хмарному можливо зробити. Отже, по-перше, розглянемо інтерфейс. Ми бачимо, на робочому столі є групи елементів. По-перше, це варіанти розмірів світлин. По-друге, Recent Project, тобто проєкти, які вами були зроблені попередньо. Та можливість обрати яскравий озірець для виконання вашої роботи. І приклади ви під деякі потреби маєте побачити. Також чуть ниже є можливість побачити блок Articles Inspiration, мається на увазі натхнення. Тобто це надихаючі історії від провідних викладачів, по-перше, американських викладачів, британських викладачів. Отже, Adobe Spark широко використовується у американських школах для оформлення звітів та виконання різноманітних завдань. І ви бачите історії викладачів, історії їх успіху, історії їх використання та приклади використання цих додатків в навчальній діяльності. Отже, зліва ми маємо інструментальну панель, справа частини ми маємо додаткові панелі, в залежності від активного елементу, тут будуть з'являтися панелі з налаштуваннями. Та бачити можливість редагування профілів та тощо. Отже, натискаємо кнопку створення нового документу і одразу бачите тут озірці, за допомогою яких можливо створити різноманітні документи.
Можливо, натиснути перегляд усього для того, щоб побачити усі варіанти. Ви бачите, 4. У вкладинці All мається на увазі усі типи документів тут перелічені. Отже, ви маєте змогу створювати ваші світлини для масової культури, для заохочення на различні івенти та мероприятия. Ви маєте можливості створювати світлини для спеціальних соціальних мереж, будь то Instagram, Facebook, і відповідні розміри надаються для цих потреб у відповідній вкладинці. Ви маєте можливість створювати графічні елементи для просування свого бізнесу та просування своїх товарів. А у вкладинці Grow Your Business ви маєте можливість використовувати шаблони у вкладинці Teach and Study, це зрозуміло, освітні якісь активності, для змагань Champion UCase, для просування свого бренду Promote Your Brand, для створення інвайтів на ваші заходи, Organize an Event та Making Personal, тобто просування вас як спеціаліста на медійному просторі. Також, крім цього, ви бачите 3 вкладинки. У цих вкладинцях поділено по типам документів, з якими ми маємо працювати. Тобто графіка, статічно, веб-сторінка та шаблони для веб-сторінок та відео і найбільш розповсюджені теми для монтажу вашого відеоролика. Ми повернемося до хоума, додому та створимо оберемо графіку custom size, тобто користувальницький розмір. Не будемо прив'язуватись до яких розмірів. Ну, наприклад, оберемо квадратний розмір 900 на 900 пікселів. І наше перше завдання буде зробити світлину, яка дає змогу подивитись, яка буде містити назву нашої дисципліни та назву вашої групи та фамілії. Отже, після того, як ми зайшли в простір редагування світлин, маєте змогу надати назву вашої графіки. Скорочення от назви нашої дисципліни. Я надав також. Ви маєте змогу користатись шаблонами, зірцями. Але я не буду користатися зірцями, я спробую зробити щось своє. Отже, я зразу повертаюсь до наступного елементу текст. У текстових елементах ви бачите теж зірці, за допомогою яких ви надаєте відповідного дизайну до вашої графіки. Для додавання цього елементу на наш холст потрібно зробити подвійне клацання лівої кнопки миші. І цей елемент буде інтегровано до нашого документу. Після цього ви бачите ограничувальний бокс цього елементу та маркери керуючі, завдяки їх ви маєте змогу зменшувати або збільшувати розмір цього блоку. А також ви бачите, є керуючий елемент для того, щоб обертати на відповідні градуси цей елемент. В процесі праці ви бачите, що з'являються динамічні напрямини, які дозволяють розташовувати відповідним чином
відносно границь вашого документа, тобто посередині, та відносно границь інших об'єктів, якщо вони будуть тут надані. Отже, якщо необхідно змінити якесь налаштування цього об'єкта, на нього потрібно клацнути декілька разів мишки, і у правої палітри з'являться керуючі елементи. Основні керуючі елементи текстових блоків – це накреслювання тексту, як і в звичайному текстовому редакторі, та його висота у пикселях в даному випадку, та можливості створювати та використовувати додаткові стилі, містять у собі накреслювання висоти та кольори ваших текстових елементів. Отже, якщо потрібно відредагувати текст, ви обираєте ось цей елемент, edit text, натискаєте на нього та вводимо назву нашої дисципліни. Натискаємо кнопку Done після введення назви. Після цього необхідно, наприклад, змінити колір. Це робиться за допомогою цієї іконки Text Color. Обираємо, наприклад, чорний колір. Редагуємо наступні елементи. Що у нас сьогодні? Вівторок, да? Ну, теж змінимо колір на якийсь більш бачний та додамо час теж змінимо на якийсь інший колір. Ось таким чином ми заповнили текстовий блок, його можна форматувати. Наприклад, я оберу форматування за центрами, за центральною лінією, а відносно цього боксу. Далі нам потрібно буде додати якісь графічні елементи. Для додавання графічних елементів, ну що за налаштування ще, бачите, у нас є можливість використовувати якусь іншу форму заливки та надавати тіні нашим текстовим блокам. Наприклад, тінь нехай буде жовта. Ну, жовта – це, мабуть, не тінь. Нехай ось такий колір оберемо для тіні, для налаштування тіні. Та outline, тобто обводка. Обводка можлива любим кольором. Налаштування цього ефекту, наприклад, товщина обводки в пікселі, здається, з допомогою ось цього елементу. А як і ось цих елементів налаштування тіні. Тобто кут нахилу і distance від оригінального об'єкту, длина. Отже, є можливість керувати прозорістю opacity цього елементу. Ну, трохи зробимо його прозорим. Подивимось, як додати інші графічні елементи. Наприклад, нам потрібно додати якесь фото до нашого елементу. Adobe Spark нам має змогу користуватись бібліотекою безкоштовних якісних зображень Free Photos. Обираємо та набираємо, наприклад, варіант за тематикою наука.
Ну, наприклад, ось таким чином. Далі подвійним клацанням знов додаємо цей елемент десь до нашої світлини, розташовуємо її відповідним чином. Він горизонтальний. Та ми маємо змогу його покласти на задній план за допомогою ось цього перемикача Layloader. Тобто і обираємо Move to Bottom. Тобто на задній план. Встановили цей елемент, наприклад, і бачимо, що ми бачимо, що нічого не бачно. Текст зливається. Отже, обираємо цей блок і знов змінюємо кольор, наприклад, ось на такий. Ось світлий кольор та аутлайн можливо зробити більш темним. Та цей ефект посилити. Отже, ми на даний момент налаштували цей шрифт для того, щоб його можливо бути побачено на ось цьому зображенні. Далі ми маємо змогу додати ще якісь зображення. Ну, наприклад, нам потрібно, що ми маємо. Тут є можливість обирати за бібліотекою Adobe Stock. Це теж безкоштовна якісна бібліотека, що містить зображення. Тобто дві безкоштовні бібліотеки, зображення якої ми маємо змогу користуватися. У чому ж різниця між цими бібліотеками? По-перше, перша бібліотека, яку ми обирали, мала назву Find Free Photos, користують вільне у інтернеті зображення. Друга бібліотека Adobe Stock містить бібліотеку фотографій та зображень, які були зроблені дизайнерами Adobe. Містяться у сховищі Adobe, а не у вільному доступу в інтернеті. Також на задній план встановлюємо, наприклад, якось отак. Також є можливість обирати з бібліотек зображень та набирати ці бібліотеки зображень самостійно. Наприклад, у нас є фотографії наші. Ми їх маємо змогу завантажити до хмарного сховища от з цієї бібліотеки. Наприклад, є у нас теки, що містять зображення заходів в університеті, наприклад, у першому корпусі. Отже, ми завантажимо це зображення, і воно буде доступне для втілення в наші творчих задумах. Потрібно трохи зачекати, ви бачите, де процес завантаження. Ось є це зображення завантаження. Отже, двійним подвійним клацанням додаємо його до нашого цього елементу. Ставимо на задній план після того, як розташуємо у потрібному місці. Та дочекаємось, коли якість буде застосована до цих елементів. Отже, ми бачимо, що, мабуть, потрібно буде використовувати якісь світлі кольори для того, щоб можна було побачити цей текст, зробити там тіні, обводки.
Якось щось ось таке. Отже, ми побачили, яким чином можливо додавати ваші фотографії з локального сховища до хмарного сховища. Деякі інші можливості ви маєте використовувати, якщо користаєтесь хмарними сховищами Dropbox, Google Drive та інші. Ми маємо змогу використовувати іконки, шрифтові та інші. Ну, наприклад, у нас є іконки, я принаймні знаю, невідомо, що є Twitter. А ось, наприклад, його подвійним клацанням додаємо теж цю іконку до нашого елементу. А також цим іконкам можливо змінити кольори за потреби та розташувати у потрібних місцях. Їх можливо віддзеркалити за горизонталлю чи вертикаллю та надати за потреби прозорість до усіх іконок. Тобто є те саме, є Facebook, Telegram. Telegram, і ми маємо змогу використовувати ці символи, бачите, подвійне клацання, використовувати для татування подвійне клацання. Ось, наприклад, якісь іконки соціальних мереж, в яких ми з вами реалізовані. Ось, ми створили першу лабораторну роботу. Можливо використовувати готові шаблони елементів у ваших роботах для прискорення та більш яскравого відображення цих елементів. Можливо використовувати у якості фона у спеціальному підрозділі елементи градієнтних заливок, елементи векторних та растрових узорів, які надаються ось у цих бібліотеках. Та, можливо, створювати логотип для брендінга або чогось іншого. Автоматично, якщо ви зареєструєте обліковий запис Adobe, в якості логотипу буде використовуватись ваше зображення, яке ви у профілі надасте. Але можливо створити логотип із елементів у тому ж Adobe Spark та використовувати його замість логотипу профіля. Усі документи Adobe Spark додаються ваші дані у формі ваших лого, а вони виглядають як водяні знаки. Ось, отже, бібліотеки, між якими ви маєте переключатись. А це перший елемент, який ми створимо, це перша наша лабораторна робота, тобто світлина, яка відображає назву дисциплини, день, у який проводиться заняття, та час зустрічі. Та потрібно, звичайно, додати текстовий блок, що буде містити вашу фамілію та ім'я. Ну, групу, фамілію і ім'я. Ну, я скористаюсь, наприклад, простим ось таким текстовим блоком. Заповню його спочатку подвійним клацанням, наприклад. Щось, наприклад, ось такого. А після цього почну розташовувати та налаштовувати цей текстовий блок. За потреби зміню накреслення шрифту. Зміню за потреби розмір
шрифту. Вирівняю потрібним чином, надам потрібного кольору та ефекти за потреби. Наприклад, ефект тіні. Тінь оберу. Нехай буде темна тінь. Якщо ви надасте тексту темної тіні, вона буде виглядати як тривимірна. Ось таким чином. Ну, якщо підібрати відповідним чином ще і накреслення шрифта. Ось. Зараз вже все виконана наша перша лабораторія. Ви маєте можливість завантажити на ваш комп'ютер документ, який ви зробили у форматі PNG, у форматі JPEG або у форматі PDF. Я обираю формат JPEG, нажимаю кнопку «Початок завантаження», обираю назву та зберігаю десь, ну, наприклад, на робочому столі або у відповідній теці у вас на жорсткому диску. Далі. А ви маєте можливість, крім того, що завантажуєте, поширити це зображення для друзів, отримавши, ну, опублікувавши, по-перше, цей елемент, натиснувши Publish, та отримати, можливо, лінк, який ви можете відіслати вашим друзям чи викладачам, якщо потрібно. Копія і відсилаєте в Twitter, Telegram чи пошту чи ще щось. Можливо, поширити через соціальні мережі, можливо, через e-mail. Всі сервіси ви бачите перед собою на екрані. Далі. Наступна наша лабораторна буде складатись з того, що ми зробимо звіт з виконання лабораторних по нашому курсу. І будемо наповнювати цей звіт нашими роботами. Отже, повертаємось до главної сторінки Spark, створюємо елемент, який має назву Vape Web Page. Ми будемо створювати звіт саме у формі інтернет-сторінки у вигляді лендінг пейджу. Отже, натискаємо кнопку створення веб-пейджу, та ви бачите ось поле нашої інтернет-сторінки. Що ми бачимо? У правої частини натисніть на теми та оберіть ту тему, яку за умовченням ми будемо використовувати. По-перше, нам потрібно підписати назву. В якості субтайтл використовуйте свої групи, підпис та ініціали, прізвище, ім'я, по батькові. Ось. Отже, це звіт. Ну, можливо, додати, щоб було зрозуміло, що це звіт. І звіт виконав студент такої групи та прізвищем «Я по батька». Наприклад, ось такий оберемо стіль для нашої веб-сторінки. Далі ми маємо змогу клацнути на пусте місце і обрати фон. Натискаємо «Фото», обираємо із Adobe Stock або Free Photos. Ну, я оберу навчання, так, не розуміють англійську мову та якусь іншу мову. Отже, подвійним клацанням додаємо фон до ось цього блоку. Я вам вже розповідав, що лендінг пейдж, ця веб-сторінка, складається із блоків, які послідовно йдуть один за одним. Якщо ви прокрутите колесо мишки нижче, висвітлиться палітра додавання нових блоків. Блоки бувають
різноманітні блоки, що містять зображення, текстові блоки, блоки з кнопками, блоки з відеороликами. Ми маємо змогу підключати з YouTube до наших завдань ці ролики. Фотогрід, глоудшоу і об'єднані елементи з двох частин. Отже, по-перше, створимо текстовий блок, надамо йому назву. Лабораторна робота 1. Беремо заголовок H1, відцентруємо за потреби. Далі. Додамо до цього елемент фото. Але не будемо обирати, нам потрібно вставити та завантажити першу лабораторну, яку ми щойно зробили. Отже, натискаємо Upload фото, обираємо у нас документ HTPD. Так, пробачте. Ось. Та він завантажується у відповідний графічний блок. У нас під графічним елементом є місце для підпису. Отже, підписали. Перша лабораторна робота. Отже, наша друга лабораторна робота полягала в тому, щоб ми створимо звіт. І ми почали його створювати. І далі ми будемо наповняти іншими блоками. Наприклад, спліт-блок. Це дуже цікавий блок, який ділить екран навпіл. У одної частини ми будемо використовувати, наприклад, описи наших лабораторних. Наприклад, наступна наша лабораторна – це основи створення відео Adobe Spark. Отже, а у правої частини ми маємо змогу завантажити теж наше зображення, яке ми оберемо з персонального комп'ютера чи щось. А, щось я помилився. Так, ось на чверть відкрити. Ось, тут ви бачите, ось така світлина, яка демонструє початок нової чверті. Ну і додаємо інші блоки для інших лабораторних робіт і наповнюємо їх відповідним змістом. Лінк на це ви викладачу на імейл будете відсилати або маєте змогу завантажити у Microsoft Teams. Нагадую, Microsoft Teams у нас є для цього курсу відповідний канал «Хмарні технології». Ось він. Та у нас з вами є файли. Ось тут ви створюєте відповідну папку ім'я та фамілію та ваші лабораторні туди завантажуєте. Також у нас є вкладка ДО. Авторизуйтесь під своїм обліковим записом Microsoft та побачити зміст цієї дисципліни. На кожну лабораторну має бути потрібна пошагова відеоінструкція на нашому YouTube-каналі. Це все буде додано, якщо не всі лабораторні ви бачите зараз, чуть пізніше всі вони будуть додані. Ось же ви маєте змогу тут бачити записи наших лабораторних робіт та покрокові інструкції їх виконання. Також, якщо вас ця тема буде цікавити, маєте змогу зайти на наш YouTube-канал нашої кафедри,
та обрати плейлісти. У плейлістах є відповідний плейліст, який має назву «Хмарні технології в промдизайнах», де зміст цього курсу буде додаватись по часу запису цих елементів. Отже, переходимо до третьої нашої лабораторної роботи. Повертаємось до головної сторінці, створюємо новий документ, але цей новий документ буде у формі відео. На жаль, відео. Ми створимо відео дуже коротеньке. У цьому відео ми будемо уявляти чи подавати нашу дисципліну. Надалі назву, наприклад, подання. Можливо, обрати вже є готовий озірець для нашого відео, або почати з пустого озірця. Start from scratch, я почну з пустоти. Після того, як буде згенеровано простір для обробки відео, нам потрібно буде зробити декілька кроків. Ну, по-перше, ви маєте змогу побачити зразу ж навчальне відео, яким чином ми маємо працюємо з цим відеоредактором. Він містить мережу коротких роликів освітнього характеру. Далі, давайте розглянемо інтерфейс з правої частини налаштування, знизу таймлайн, шкала часу, на який містять слайди. Довжина слайда, довжина його відображення на екрані, вона змінюється завдяки ось цього керуючого елементу. Клацнувши на нього, то можливо збільшити або зменшити довжину слайду. Також ми маємо змогу, наприклад, використовувати чи фулскріновий елемент, ось такий, чи спліт-елемент. В спліт-елементі ми маємо змогу, наприклад, поділити навпіл екран, скористатись, ну, наприклад, ми завантажимо те, що ми у попередній лабораторній вперше робили, от хмарні технології у промдизайні. Ось наша світлина. На іншій частині ми додаємо текстовий блок. Цей блок має містити те, що ви вважаєте за доцільне. Ось, ну, наприклад, додали. На іншій сторінці ви маєте змогу використовувати щось інше, можливо, відео втілити. Наприклад, у нас є відео. Невелике відео. Ми оберемо наше невелике відео трохи пізніше, бо воно може дуже довго відтворятися. Отже, якщо потрібно подивитись, яким чином працює цей елемент, ну давайте додамо кепшн ось таким чином, іконку оберемо. Наприклад, ось така іконка. Додамо надпис. Є два слайди. Запускаємо. Бачите,
Вже зроблені анімовані переходи між цими слайдами. І у якості останнього слайда використовується ваш бренд, ну, тобто фото вашого профіля на Adobe. Ну, або дійсний бренд, якщо ви зробите цей бренд. Потрібно, щоб ви зробили наступне. Натисніть на мікрофон та проговоріть, що ви є студент групи такої-то, такої-то, фамілія, ім'я, прізвище, ім'я по батькові, і ви слухаєте курс хмарної технології в промдизайні. Далі відпускаєте мишку. Це голосовий нотаток, він буде записано, і ваш голос буде чутно. На жаль, в мене був не так давно критичний збій обладнання, і я не маю змогу через браузер записувати. У вас має це вийти. О! Сьогодні воно заробило. Дуже цікаво. А на попередньому нашій зустрічі, вчора з 132-ю групою, в мене це не вдалося. Ось таким чином 2-3 слайди, які характеризують нашу діяльність, ми туди втілимо. У нас є змога використовувати відео у цьому редакторі. Наприклад, я оберу, а де у мене відео, стоп. Так, є девайс Canon Nexus, та там є наша гнушка. Ось, наприклад, нехай буде Нянушка. Ви маєте змогу обирати та вставляти відповідні відеонарізки. Є. Ліміти по використовуванню довжини відео в цьому редакторі. Ці ліміти 30 секунд. Отже, більше ніж 30 секунд відео використовувати ми не маємо змогу, не маємо можливості. Вибираємо потрібний елемент, натискаємо Save, проходить обробка цього відео, та після цього воно буде доступне в вашому електронному презентаційному відеоролику. Отже, що ми дізналися, виконуючи ці три лабораторних роботи? Ми дізналися, як, використовуючи мобілку або планшет з допомогою сервісу Adobe Spark, ви маєте змогу зробити мудборд, доска така вашого настрою. Графічне статичне зображення. Ви маєте змогу з допомогою цього редактора створити бренд, тобто логотип. На другий лабораторний ви побачили, яким чином ми маємо зробити веб-пейдж для звіту з даного курсу та наповняти цей веб-пейдж нашими працями послідовно. Та у останній, третій лабораторній ви побачили, яким чином ми маємо змогу створювати відеоролики та трохи їх редагувати. Ось таким чином можливо зробити нарізку відео. Розклати цю розкадровану нарізку на слайдах, та з них створюється автоматично відео. А після того, як ваше відео буде оброблено та відповідним чином розміщено на цих слайдах,
А ви маєте змогу, ну ось вона, додати другу композицію звукову, поставити іншу звукову дорожку, або наговорити за допомогою мікрофону ось таким чином, як я демонстрував, інший текст. А якщо вам на виході потрібно буде забрати відсюди відеоролик у форматі відео, ну, побачите розміри та музичні композиції безкоштовно надаються ось у правій частині. А ви маєте змогу поширити це відео, пабліш та отримати лінк для розповсюдження, або завантажити відповідно до формату MP4, якщо я пам'ятаю, якщо я добре пам'ятаю, мабуть, це буде формат MP4. А MP4 формат ви маєте змогу вже завантажити для любого відеосервісу, того ж YouTube за потреби, чи іншого відеосервісу за потреби. А отже, мабуть, на цьому ми завершимо нашу першу зустріч з використання з відтворення трьох перших лабораторних робот з Adobe Spark.